Комплексна підтримка наших захисників та їхніх родин відтепер у окремому сервісі. Дніпропетровщина стала пілотним регіоном, де дали старт проєкту «Я ветеран». Він має запрацювати у ЦНАПах області до кінця весни. Відповідний меморандум про співпрацю 29 березня підписали представники регіону, а також Міністерства у справах ветеранів України. З вами дуже добре розуміємо, чому і як потрібна допомога захисникам і захисницям. Це дійсно важлива справа і надзвичайно добре, що область готова фактично через ЦНАПи надавати ті послуги дуже прозоро, доступно для ветеранів, для захисників, захисниць, родин і тим, кому це потрібно. Сервіс передбачає широкий спектр послуг – адміністративних, житлових, земельних та освітніх. Фахівці допомагатимуть захисникам і у питаннях реабілітації і оздоровлення, працевлаштування та розвитку власної справи. Згодом пакет послуг в рамках сервісу «Я ветеран» планують збільшити до 300. Мені дуже приємно, що абсолютно всі голови територіальних громад, вони проникли цією ідеєю. Абсолютно вся наша мережа, єдина мережа ЦНАПів, яка має дуже високий рівень довіри серед населення, вони всі висловили бажання приєднатися до цієї ініціативи, і ми хочемо, щоб для Міністерства ветеранів було створено це єдине вікно по наданню всіх послуг для населення, для наших ветеранів на місцях і їх родинам. Щодо Кривого Рогу, підтримку мешканців, що захищали і захищають цілісність України, а також членів їх сімей, міська влада предметно займається ще з 2014 року. За цей час, окрім пільг, встановлених державою, на допомогу воїнам та їхнім родинам з бюджету міста спрямували понад 1 мільярд гривень. Це й оборонна діяльність, охорона здоров'я, соцзахист, освіта та інші галузі. Місто Кривий Ріг з 2014 року розробило таку програму, і ми виконуємо її по 300 напрямкам через наш ЦНАП «Віза» і ще 38 пільг та матеріальної допомоги по різним програмам, котрі прийняті Криворізькою міською радою, а також міськвиконкомом. В рамках проєкту «Я ветеран» до вже діючих у ЦНАПах «Віза» послуг планують додати ще 13 нових у сферах соцзахисту, охорони здоров'я, освіти, транспортного обслуговування, розвитку підприємництва, а також послуги виконкомів районних рад. Їхній перелік міськрада має затвердити на квітневій сесії. Окрім цього, з 1 червня у місті планують відкрити окремий офіс «Я ветеран». Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.